Тож із задоволенням представляю вам на цій сцені дивовижне шоу, якого ще не було в Україні, поєднання класичної музики та електронного саунду. Sound Deluxe DJ і Kyiv Classic Orchestra. Kyiv Fantastic Orchestra виключно для вас зараз на цій сцені, шановні пані та панове. DJ Slap вже готовий запалювати. Зроби скреч невеликий, можеш? Так, щоб всі зараз відчули потужний звук. Давай, трошечки. Друзі, гучніше. DJ Slap! Kyiv Fantastic Orchestra! Він точно готовий! DJ Sound Deluxe для вас. Поїхали! Бурхливі оплески, друзі! Ну, не стоїмо на місці, Софійська! Давайте активніше трошки, давайте порухаємось. Я розумію, що доволі важко це зробити, коли стільки людей. Але все, Софійська! Хей, хей! Ручки до гори! Танцюємо, гріємось! Зустрічаємо новий рік на Софійській площі!
початок. Далі буде більше, далі буде ще гучніше. Як ви зустрічаєте наших музикантів, які грають сьогодні для вас? Гей!
щось нереальне зараз відбувається на Софійській площі під бойовий гопак. DJ Slam! Come on! Мобільні телефони, правда? 21 століття на дворі.
Давайте увімкнемо ліхтарики і під наступний трек трошки зробимо сліпову хвилю. Я думаю, не проблема зробити, так? Всі-всі-всі, вмикаємо ліхтарики! Для наших музикантів то буде приємно. Це означає, що вам подобається все, що сьогодні тут на Софійській площі відбувається. Ліхтарики, ліхтарики, всі, дістаємо мобільні телефони. Вмикаємо ліхтарі. Це ж не складно зробити зовсім. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, всі-всі-всі на Софійській площі. В якому куточку Софійської площі ви б зараз не знаходились? Всі-всі-всі ліхтарики. Є! Не ховаємо, не ховаємо! Це просто дивовижне видовище, друзі! Софійська, як нас дивиш! Такі чудові, святкові, атмосферні! Нам просимо,
Щось мені здається, шановне панство, що ми спеціально розслабились перед наступним треком, а наступний трек 100% буде драйвовий. Я знаю, що вони будуть виконувати. Тож ми зараз зібралися. Правильно, зібралися трошки. Трошки перепочили, так розкидуючись з однієї ноги на іншу. А тепер будемо відриватися. Зараз DJ Slap зведе наступний трек. І... Це просто хіт! Червону руту знають всі! Хоче, рухаємося далі. Готові продовжувати танцювати? Не втомилися? Все нормально усі? А як настрій, Софійська? Все добре? Все причудово! Мені здається, можна ще гучніше робити. І басу трохи додати. Такі ритми про
просто неможливо встояти на місці. Відриваємося за Київ! We'll be right back.
абсолютна більшість тоді все точно. Ви 100% зараз пізнаєте. Ну, здогадалися чи ні? Мені здається, що і здогадуватися вже не потрібно, просто всі танцюють, так? Софійська площа перетворюється на танцювальний майданчик. Україна ще ніколи не бачила такого шоу!
танці закінчилися? Нічого подібного, ми тільки розігрілися з вами. Поаплодуйте їм ще раз! Київ Фантастик Оркестра! Микола Лисенко! Deluxe Sound DJs! DJ Slam! Сьогодні вони роблять нашу неймовірну новорічну річ Софійська! Давайте поаплодуємо їм! Я, якщо чесно, не втомився танцювати. Як ви, друзі, готові продовжувати? Актуальне запитання, мені здається. Ви не замерзли? Все добре у вас? Точно? Навіть мені жарко. Тобі жарко в такому? Так. Щось я сумніваюся. Це актуальне запитання. Я сьогодні буду дбати все ж таки про ваше здоров'я. Всім комфортно, все нормально. У нас зміна зараз диригентського складу. Ваші оплески Віталій Фізе. Це у нас такий невеличкий розігрів був. Я більш ніж впевнений, що вам сподобалось. Це сучасний мікс, назвемо це так, на українські класичні пісні, на українську класичну музику. Я більш ніж впевнений, що вам до смаку то було, правда? 100%. А далі не дарма Діджей Слев вдягнув окуляри, як в найкращих клубах. Сонця немає, а як то кажуть, він в окулярах. Зараз будемо запалювати сучасні хіти. Готові? Друзі, приготуйтеся запалювати, бо це буде просто неймовірно! Дай трошки більше шуму, щоб зрозуміли, з ким мають справу. Софійська, давайте трошки підстрибувати вже. Ха! We'll be right back.
мені здається, що зараз буде трек, який зібрав мільйони переглядів на Ютубі. І мені здається, під нього танцюють всі, від малого і до великого. Вам 100% сподобається, але знову ж таки, для того, щоб DJ Slam продовжував, давайте дістанемо мобільні телефони і запалимо трошки ліхтарики, для того, щоб і його зігріти, і ми з вами зігрілися. Або просто розвернути екраном, я думаю, це не складно зробити. Ну-ну-ну-ну, всі-всі-всі-всі-всі! Запалюємо ліхтарики, Софійська площа! До наступного хіта просто неможливо пропустити! У-ху-ху! Слеп, це те, що я думаю! Спасибо! С оркестром щось нереальне мені здається.
Ладно, не так слов. Голову старого киписа, но джи смея, то смел, give you a chance. Моя ясна, тут под нами на дядю бокса, не ускак, ты
потрібно приготуватися стрибати. Хіт за хітом просто сьогодні. Не зупиняймося, Софійська! Де ваші ручки? Cape by the ocean, come on. Thank you.
Я захекався. Це було нереально круто! Гучніше, гучніше, аплодуємо! Давайте поаплодуємо їм ще раз. DJ Slam! Deluxe Sound DJs! Гучніше, гучніше, гучніше! Keep Fantastic Orchestra! Сьогодні граю! Армен Косто, перкусія, давайте поаплодуємо, сьогодні вони робили цю ніч для вас. Слухайте, от секунду, секунду. Друзі, а ще хочете почути якийсь трек? Слеп, може ще один? Щоб душа розгорнулася і не згорталася більше. Київ Фантастик Оркестра, зможете збацати ще один трек? Зараз вони домовляться, я думаю, ви підтримаєте 100%. Звичайно! Публіка просто на біс. Мені просто зупинятися не хочеться, я теж хочу сьогодні потанцювати, порозважатися. А я навпаки, хочу зупинити цю мить просто. Ти не зупиняй мить, я тобі пропонував пострибати сьогодні, повернись, будь ласка. Мені здається, що публіка оцінить. Вова, ну ти гуморист. Що там, зіграєте ще один? Ми вас просто так не відпустимо. Ви нас запалили. Тепер продовжуйте! Якщо українці просять, треба грати. Микола Лисенко диригує процесом. Аплодуйте. Та DJ Slam! Сценарії. Це відбувається кругом. Це відбувається для рідних людей, які сьогодні зібралися тут в Київ.
ваші оплески!